Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Христини Грін. Сьогодні ми випікаємо дуже смачнющий кекс. Отже, для цього кексу вам необхідно 5 хвилин підготовки, ну і відповідно далі час на випікання. Отже, такі у нас дуже прості компоненти для цього кексу. Тут у нас іде 130 мл домашнього кислого молока. Можна замінити кефіром, йогуртом, сметаною. Також у нас іде 100 грамів цукру, 2 цілих яйця, 220 грамів просійного пшеничного борошна. Також ванільний цукор, розпушуєш до тіста, 70 мл рослинної олії без запаху, щепоточку солі і курага, яку можна також замінити родзинками, чорносливими горішками, будь-чим, що вам подобається. Отже, розпочинати ми будемо з того, що зіб'ємо разом гарну в пишну масу яйця та цукор і ванільний цукор. А потім поступово додамо інші компоненти. Змішуємо яйця. Цукор, ванільний цукор. Отже, ми збили яйця в пишну світлу піну. Тепер додаємо кисле молоко. Олійку. Сіль. Продовжуємо збивати. Додаємо розпушувач та борошно, яке зразу просіємо. І продовжуємо збивати. Ось така пишна, гарна маса у нас вийшла. Зараз ми до неї додаємо курагу. Пергамент ми наш нічим не змащуємо, тому що ми в ньому впевнені. Якщо ви не впевнені, то, будь ласка, необхідно змастити або олійкою, або маслом. Отже, ми ставимо наш кекс випікатись у розігріту духовку до 160 градусів. І випікати цей кекс ми будемо приблизно 50-60 хвилин. Провіряти будемо дерев'яною шпажкою.